зручно всім, це і є комфорт. Здавалося б, насправді це ж так легко. Та? Коли будуєш дороги, одразу ж враховувати доступність. Та? Коли будуєш або створюєш заклади, також враховувати те, щоб люди навіть з інвалідністю могли туди заходити і користуватися послугами, відпочивати. Але чомусь для декого це досі щось нове і невідоме. Так, дійсно. І саме через це було створено форум інклюзивності, і ми про це поговоримо далі, який відзначається у всьому світі 3 грудня, це Міжнародний день людей з інвалідністю. До цього дня приурочено форум. Форум збирає представників влади, ініціативи та активістів для створення простору доступного кожному. І з нами на зв'язку український активіст, блогер, мандрівник, співзасновник Доступно.ua, організатор форуму інклюзивності Дмитро Щобитюк. Дмитро, ранок добрий, кажемо вам. Доброго ранку. Отже, якщо ми говоримо про форум, що особливого у цьому форумі цьогорічному? Доступний.ua проводить форум інклюзивності вже вчетверте цього, загалом за час свого існування. І перша особливість форуму – це те, що він переходить в онлайн-формат, і тепер фактично він буде доступним абсолютно всім. Тому що ми, як завжди, у своїх відео і робимо і субтитри, і тепер не треба нікуди їхати, і відеоматеріали, лекції, обговорення і так далі будуть доступні впродовж тривалого часу і актуальні. Це така перша, з однієї сторони, зміна, і дещо складніше було організовувати це все, але сам форум тепер триває не один день, як раніше, а три тижні з 11 листопада, він вже триває до 3 грудня. І звісно, одним із особливостей, окрім тих тем, які ми раніше піднімали, є новий проект, який ми запустили за підтримки Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю України. Це задача з зірочкою. Якраз ось попереднє відео це було саме з цього проєкту, де ми розповідаємо про активістів, які працюють у сфері доступності, інклюзії в соціальній сфері в 14 регіонів України. Вони розповідають про свої успішні кейси, про складнощі, з якими вони зіштовхувалися і як вони це бороли. І 1 грудня о 12 годині в нас буде такий обмін досвіду, де як ці активісти і всі бажаючі зможуть між собою поспілкуватися, позадавати питання і дізнатися, як що краще робити в своєму місті, можливо, якісь лайфхаки, про які наші герої не розповіли. Також, як завжди, в нас буде і обговорення, кому належить місто, про міську мобільність загалом тут братимуть участь і Макс Бахматов, і Ірина Озимок, засновниця саміту мерів України та інші. Ну і звісно ж, інклюзія в бізнесі, для кого це потрібно, про вигоди, так би мовити, загалом там братимуть участь і Перемога, коворкінги, Ашан, супермаркети і ще там Планета кіно, звісно. І заключною частиною форуму буде нагорода «Відкриті двері». Це нагородження від Доступно.ua для найкращих практик доступності в Україні. Журі вже працює, фактично фіналізує свої голоси за той чи інший заклад або ініціативу, яка впроваджує доступність та інклюзію в Україні. Якби знову-таки для того, щоб підняти цю тему глобальніше і розповісти, донести там на 3 грудня, коли вже буде якраз Міжнародний день людей з інвалідністю, щоб всі розуміли, що це не свято, це день, в який треба обговорювати питання доступності, інклюзії людей з інвалідністю, що було, до чого ми прийшли і куди ми йдемо далі.
а не святкувати з тортиком там і дарувати подружки і тому подібне, що є абсолютно абсурдним. Ось тому, власне, ми хочемо піднімати максимально цю тему в суспільстві, і навіть зараз вийшло, що ми змогли розтягнути це в часі не на один день, а на цілих 3 тижні. До речі, Дмитро, якщо говоримо про відкриті двері, а якщо порівнювати декілька років тому і сьогодні, наскільки бізнес зацікавлений, наскільки часто звертається, наприклад, консультується, як же зробити комфортний свій заклад для усіх людей? От щороку дійсно збільшується кількість закладів, там людей, які звертаються до нас по консультації, і так само збільшується кількість заявок на нагороду «Відкриті двері». До того ж, навіть нам, команді «Доступно.ua», це допомагає зрозуміти, ну, провести статистику певно, і деякі з наших переможців у «Відкритих дверях» засвідчують той факт, що маломобільні групи населення, до яких входять не тільки люди з інвалідністю, але й батьки з дитячими візочками, люди літнього віку, ті, хто тимчасово має травми якісь, то це 47% прибутку є саме від маломобільних груп населення. Звісно, це такі максимально наповнені заклади, у яких, мабуть, цільова аудиторія є більше ця, але і інші переможці відкритих дверей зазначають, що це там 15-20% прибутку. Це не може не тішити насправді, тому що це хороша мотивація для бізнесу, а найголовніше, що двері все ж таки відкриті, відчинені будуть для усіх. Дмитро, дякую вам. Насправді для мене ви є прикладом тієї людини, завдяки кому в Україні все ж таки тема інклюзивності активно і дуже динамічно розвивається. Тому вам сили наснаги. Нагадаю, що сьогодні з нами був на зв'язку український активіст, блогер, мандрівник, співзасновник Доступно.ua, організатор форуму інклюзивності Дмитро Щобитюк.